Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Христос рождається! Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях програми «Український час» в місті Монреаль. Перед мікрофоном Ольга Онищенко. Сьогодні 7 січня – Різдво Ісуса Христа за юліанським календарем. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі розмову з новоприбулими українцями в Монреалі про пошук розради в молитві та про святкування Різдва цього року на чужині, новини з України, а також у випуску релігійної рубрики Української католицької церкви в Монреалі ви почуєте різдвяне привітання патріарха Святослава. Сьогодні більшість українців святкує Різдво Ісуса Христа, захищаючи свої землі від московського загарбника. Деякі вже відсвяткували 25 грудня. Сотні пісень написані для того, щоб підняти наш дух, в тому числі й захисникам України. Вони, в свою чергу, також створюють музику зі зброї, створюючи ритмічні ударні інструменти та ксилофон, які зараз звучать на фоні. Понад мільйон переглядів у Фейсбуці набрало відео авторської коляди тернополянина Олега Вітвіцького «Там, в Бахмуті». Твір розповідає про народження Христа та війну в Україні. Колядку виконують тернопільські співаки, пластуни і священники. Відкриваємо програму колядкою для ЗСУ «Там, в Бахмуті». «Там, в Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Підгуляй поле путя на столі, звіздою небо так заціло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська,
Шановні члени української каси, шановна українська громада, ось і підійшли ми з вами до останніх днів 2022 року. Цей рік не завжди війшов в історію. Хтось його запам'ятає, бо в цьому році пройшли зимові Олімпійські ігри та чемпіонат світу з футболу. Для когось це буде рік, коли американська компанія SpaceX запустила у космос український супутник Січ-2-30. Але ми впевнені, що для всіх українців цей рік не завжди буде роком віроломного військового вторгнення Росії в Україну. Минулий рік видався важким. Хтось втратив рідних та друзів, хтось втратив свій дім, хтось був вимушений шукати захисту в інших країнах. Ми відчуваємо біль кожного українця і прикладаємо всіх зусиль, щоб надати допомогу. Хай наступний 2022 рік принесе мирне небо без ракет, світло і тепло, в кожну оселю витре сльози з очей українських дітей, поверне батькам синів і дочок з фронту, дасть Україні тихі, зоряні, місячні ночі без звуків, сирен та вибухів, принесе швидку перемогу Україні та повернення всіх наших земель. Новий рік – нова сторінка життя. Тож, нехай на ній не буде порожнього місяця, нехай вона заповниться безліччю фарб, яскравих подій та пригод. Нехай у новому році вас проводжує успіх та достаток, насолоджується кожною метою вашого життя. Будьте з коханими, оточуйте себе та своїх близьким теплом і турботою, зігравайте їх своєю любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас. Пам'ятайте, що ми працюємо з вами і для вас. Веселих свят Різдва Христового та щасливого Нового року в Української народній касі Дежарден. Шановні радіослухачі, маємо приємну новину для мешканців західної частини острова Монреаля, West Island. На бульварі П'єрфон до ваших послуг є магазин європейських делікатесів «Делі Варта», новим власником якого є українець Роман Сильвестр. Там є великий вибір свіжого хліба та печива, м'ясні вироби, власного виробництва, вуджені натуральним способом, а також найвищої якості товари, імпортовані з усієї Європи. На свята і будні там гарантують задоволення потреб найвимогливіших клієнтів. Адреса магазину європейських делікатесів «Делі Варта» 16043 Бульвар П'єрфон на схід від вулиці Сент-Ан. Телефон 514-624-6228. Пан Сильвестр з родиною вітає усіх своїх друзів, знайомих та клієнтів і всю українську громаду з Різдвом Христовим та бажає всякого щастя і добра в новому році. Українське національне об'єднання відділення Монреалю – суспільно політична організація. Виникла 90 років тому, у 1931 році. УНО веде широку культурно-освітну діяльність та надає фінансову допомогу проєктам у громаді. Від початку війни УНО Монреаль підтримує активну участь у організації та підтримці української громади як у Монреалі, так і в Україні. При УНО в Монреалі діє організація Україно-Канади імені Ольги Басараб. В Монреалі діють репрезентативні ансамблі, танцювальні ансамблі імені Петра Марунчака, самодіяльний театр «Стожари», Монреальська літературна студія та нова серія «Культура єднає». Українське національне об'єднання запрошує українські патріоти до співпраці. Слава Україні! Героям слава! Підпишіться на YouTube-канал «Українського часу» і ви матимете змогу слухати наші програми у будь-який зручний для вас час. Деталі опубліковані на веб-сторінці «Українського часу» за адресою ukrainiantime.com. Не забудьте вподобати сторінку «Ukrainian Time» на Facebook, і ви будете одним із більших 6 тисяч фоловерів, хто дізнається про цікаві новини з усього світу першими. Мільйони українців минулого року вимушені були покинути свої домівки в Україні через війну, розв'язану Кремлем 24 лютого. Сьогодні новоприбулі українці в Монреалі розповідають про свою духовну подорож, свій пошук розради в молитві та святкування Різдва цього року на чужині. Розмову провів Симон Куклевський. Христос рождається! Вітаю, шановні радіослухачі! В нашій віртуальній студії – переселенці з України, які поділилися з нами своїми духовними пошуком і враженнями перебування в Монреалі. Лариса Петреєва, вчителька музичної школи з Харкова, говорить, що перші дні війни перебувала в підвалі. І найстрашніше було для Лариси бачити в цих підвалах дітей. А щоб не з'їхати з глузду, молилася, говорить Лариса. Такий страх, коли ти просинаєшся, твоє тіло, воно просто трясеться.
Це те, що було в Харкові, і було це три неділі я витримала. Через три тижні прилетіла зовсім поряд. Я вже не змогла витримувати. Я вибачилась перед чоловіком і кажу, я не можу. А він каже, да, їжай. Їжай куди хочеш, куди завгодно. Я говорю, а я не можу тебе покинути? А він каже, ти не хвилюйся за мене, мені легше буде, коли ти будеш в безпеці. Наступного дня було вирішено з Хвахою виїжджати з України. А куди – невідомо. І от ми їдемо по тих вулицях, яких я знаю з дитинства. І там, де дев'ятиповерхівка, і якісь квартири повністю, вони спалені, вони чорні. Ми приїхали на вокзал, там було багато дуже людей, і чекали, поки подадуть потяг. Ми не знаємо, куди ми збиралися їхати, куди потяг подасть, куди ми поїдемо. Потяг був до Львова. Зі Львова дісталися Кракова, а далі їхали до сина на Кіпр, де син винайняв для ним дім, казав відпочинути душею. Наприкінці минулого літа всією родиною приїхали до Канади. Про Канаду я й не мріяла. Хотілося подивитися, але не мріяла. Бо в Канаді нікого не було в мене. Так, да, дивно, мені дуже сподобалася і країна, і місто дуже красиве, гарне. І через місяць, 16 жовтня, я вперше відвідала Українську православну церкву Святої Софії. І саме в ній панує та атмосфера спокійна, доброзичлива, глибокої віри в Господа Бога, велика любов до України. Це те, що я побачила вперше же, от що 16 жовтня. Як віруюча людина, Лариса говорить, що у сьогоднішньому вірі події знаходить розраду в церкві Святої Софії. Мені подобається, що тут завжди є, всередині літургії є, отець Володимир промовляє досить цікаву і пізнавальну проповідь. І ця проповідь не тільки поширює парафіянам знання Біблії, а вона, він як-то прив'язує її, ці події, які описані в Біблії, до нашого сьогодення. Ларису також запросили до церковного хору, і тепер вона не уявляє свої вихідні без служби Божої в церкві. Так, я маю можливість молитися разом з іншими людьми, і я відчуваю цю атмосферу цю. Бо і люди, да, доброзичливі, гарні. У мене, коли ми співаємо, співаємо, на душі дуже гарно. Важлива дуже атмосфера, яка панує в церкві. Вона повинна бути спокійна, не світла, така доброзичлива. Щоб людині хотілося прийти поспілкуватися з Богом саме в церкві, а не вдома наодинці. Лариса вірить, що Бог в її душі був завжди. І до церкви він її привів лише в Монреалі, де й святкуватиме 7 січня, найголовніше для неї свято за юліанським календарем – Різдво. Це там, де і потрібно його святкувати. Тому що дійсно ми поспіваємо колядки, які ми готуємо з пані Галиною. Поспіваємо дуже красиві, не тільки ті, які всі чули там по телебаченню, по радіо, а дуже красиві такі колядки. Поспілкуємося, бо люди... Людина така істота, яка повинна спілкуватися. Різдво Твоє, Христе Боже наш, зараз і співу світу і світу розуміння, ніби тіша звістам служи. Лариса Кушляк з Вінниці в березні минулого року виїхала з України, але говорить, що серце її там в Україні. Там і мама, і чоловік, і родичі. Лариса згадує, що запалювала стрітинські свічки кожного разу, коли чула повітряну тривогу у Вінниці. Кожну тривогу я запалювала свічку, і тривоги тривали дуже довго. Я бачу, що ніяких свічок мені не вистачить. Я тільки запалювала, коли починалася, помолилася і тушила ту свічку. І так мені здавалося, що Господь мене оберігає. І мене, і всіх довкола. І це було просто нестерпно. Я не знаю, як люди там зараз витримують це все. Я вдячна Богу, що я тут, в безпеці. Тут шалена допомога. Тут і словом, і ділом, і речами. І хто як може, так і допомагає. Я дуже вдячна. Нас прийняла сім'я іммігрантів з Франції. Веронік Барбет і Ксав'є Оріол.
я, користуючись нагодою, хочу подякувати їм, і щоб, можливо, хтось і почує, і, може, хтось їх знає, щоб вони знали, які це добрі і порядні люди, і відкриті, щирі. Лариса також дякує Українській парафії Церкви Святої Софії, де кожної неділі служби і збирання за вранішньою кавою стали для неї надзвичайною підтримкою. Це ніби як приходиш у батьківський дім, де тебе завжди чекають, і тобі завжди добре. Тобі завжди раді, тобі завжди добре, і ти можеш попросити, що ти хочеш. І дуже часто Господь, і буває, що тут в Канаді, думаю, от мені би ще це щось там треба було. І так все обертається, що на тобі це і ще щось до цього. Тому не можу сказати, Господь дуже щедрий і милостивий. Я дуже вдячна йому за всі його милості. Народження Ісуса Христа, яке Лариса святкує 7 січня, означає для неї наше спасіння. Адже саме через Сина Божого наш первородний гріх простився. І тепер ми можемо сподіватися стати наслідниками Царства Божого. Святкувати Різдво Лариса планує з церковною громадою в Церкві Святої Софії, але за спільною вечерею. Я думаю, що це дуже добре для саме для приїжджих, тому що дійсно сім'ї розірвані, і це вдома воно буде якось з болем, тому що коли людина одна або навіть двоє, а ще двоє або троє залишились там, ну не те. А от коли будуть всі разом, це буде. Я сподіваюся, що це буде дуже добре. Ми плануємо ж якісь вареники там наліпити, голубці накрутити, ну щось таке зробити, щоб ця вечеря дійсно була така схожа на українську домашню вечерю. Отож, бажаю тобі радісного, благословенного, щасливого Різдва. Христос Дякую. Рождається. Навзаєм, славімо Його. Шановні радіослухачі, ви слухали розмову з новоприбулими українцями в Монреалі про свій пошук розради в молитві та про своє святкування Різдва цього року на чужині. Хор «Відлуння» при осередку Сум Монреалі під мистецьким керівництвом Наталі Кучмі запрошую вас на благодійний концерт традиційних різдвяних коляд в суботу, 14 січня о 3 годині пополудні в Українській католицькій церкві Успення Божої Матері, що знаходиться за адресою 6175 10 авеню на розі вулиць Бельшаси в Розмонті. Вхід за добровільними внесками на потреби дітей-сиріт в Україні. Послухаємо новорічну весняну пісню «Щедрик» у виконанні хору «Відлуння». Education, community, heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts.
The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Цього року магазин «Житинські Зделі» відзначає свій 100-річний ювілей. Родина Житинських з 1922 року постачає українську громаду у Монреалі і поза його межами різноманітними, високоякісними, надзвичайно смачними м'ясними виробами та кобасами. Там також є величезний вибір свіжого хліба, печиво, сирники, вареники, а також найвищої якості товари, імпортовані з Східної Європи. Завітайте до магазину «Житинські Зделі», що розташований на перехресті 12-й авеню та Боб'єн. Ангеліна Житинська та її команда магазину «Житинські Зделі» з нетерпінням чекають обслуговувати вас та вашу родину. Жіноча ланка імені Людмили Старицької-Черняхівської при осередку Сум у Монреалі ласкаво запрошує українську громаду на смачну традиційну різдвяну кутю в неділю 22 січня о 1 годині пополудні в залі Дому української молоді, що знаходиться за адресою 3270 Боб'єн Схід. У мистецькій програмі візьмуть участь учні української школи імені Тараса Шевченка та учні української школи імені митрополита Андрія Шептицького, хор «Відлуння» при осередку Суми в Монреалі, сумівська молодь та ансамбль танці «Троянда». Квитки $35 можна набути, зателефонувавши Марії Суржиці за номером 514-773-88-18. Радимо придбати квитки заздалегідь, бо кількість місць обмежена. Жіноча ланка шукає добровольців, щоб ліпити вареники в п'ятницю 13 січня о 9.30 ранку та в суботу 14 січня о 9.30 ранку. Долучайтеся до приємного жвавого товариства, просимо звертатися до Марійки Сурчиці 514-773-88-18. Запрошуємо всіх радіослухачів на спеціальний різдвяний випуск радіопрограми «Український час». Гостем програми є Галина Легеньковська, мама маленької Марії, семирічної дівчинки, яка загинула в результаті збиття автівкою в Монреалі під час того, як вона йшла до школи з братиком і сестрою. Пані Галина поділиться своїми думками про те, що є світло серед темряви і що є надія серед смутку і втрати. Різдво – це є початок. Це є народження, то воно для мене дуже символічне, це свято, особливо в контексті недавньої трагедії. Я знаю, що чому я дитина ангел. Якщо ви пропустили різдвяний випуск «Українського часу», що вийшов в ефір на святвечір, відвідайте нашу веб-сторінку за адресою ukrainiantime.com. Там є посилання на наш YouTube-канал, і можна послухати всі наші програми. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт «Українського часу» за адресою ukrainiantime.com. «Український час» – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилів. Пропонуємо вашій увазі новини з України, основні теми сьогоднішнього випуску. Україна відреагувала на різдвяне перемир'я від Путіна. Найскладніша ситуація зараз в районі Бахмута. У 2023 році починається український наступальний етап війни. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній вперше провів богослужіння в Успенському соборі Лаври. –
Оголошення одностороннього припинення Російською Федерацією вогню на час Різдва вкрай скептично сприйняли в Україні. Експерти радять суспільству готуватися до нових повітряних атак, а владі посилити заходи безпеки на різдвяні свята. Першу офіційну реакцію на доручення Володимира Путіна припинити вогонь на час Різдва озвучив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він назвав цей крок Кремля лицемірством. Російська Федерація має залишити окуповані території, лише тоді у неї почнеться тимчасове перемир'я, написав Подоляк у мікроблозі Twitter. Україна не буде вести жодних перемовин із Росією щодо так званого різдвяного припинення вогню, заявив по телебаченню секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Є доволі просте рішення: забирають свої валізи, забирають свій мотлох і відправляються на Росію. Ніяких перемовин ми з ними вести про якісь перемир'я не будемо, цитують українські ЗМІ секретаря РНБО. Президент України Володимир Зеленський вважає, що російський лідер Володимир Путін сподівається використати так зване перемир'я, щоб краще підготуватися до продовження війни. Зараз вони хочуть використати Різдво як прикриття, щоб хоч ненадовго зупинити просування наших хлопців на Донбасі і підігнати ближче до наших позицій техніку, боєприпаси і мобілізованих. Що це дасть? Тільки чергове збільшення рахунку втрат. Усі у світі знають, як Кремль використовує перепочинок на війні, щоб продовжити війну з новою силою, сказав Зеленський у відеозверненні. У Державному департаменті США вважають, що Росія хоче використати оголошення припинення вогню на Різдво для відпочинку своїх сил і перегрупування. Західні політики та оглядачі у західних медіа називають цинічним наказ президента Росії Володимира Путіна про припинення вогню в Україні на час святкування Різдва за юліанським календарем. І кажуть, що для припинення війни потрібне не перемир'я, а повне виведення російських військ з території України. Раніше 5 січня президент Російської Федерації Володимир Путін доручив російському міністру оборони Сергію Шойгу запровадити режим припинення вогню. У Міністерстві оборони Росії повідомили, що військам віддано вказівку дотримуватися з 12 години 6 січня до 24 години 7 січня режиму припинення вогню по всій лінії фронту в Україні. Президент України Володимир Зеленський 3 січня провів телефонні переговори з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, прем'єр-міністром Великобританії Ріші Сунаком та прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере. Ми почали цей рік одразу з того, що найбільш необхідно Україні зараз. Саме напередодні тих нових мобілізаційних процесів, які готуються державою-терористом. Саме зараз той момент, коли разом із партнерами маємо посилити нашу оборону, підкреслив Зеленський у вечірньому відеозверненні. Він зазначив, що немає сумнівів у тому, що нинішні керівники Росії кинуть усе, що у них залишилось, та всіх, кого зможуть зібрати, щоб спробувати перевернути ситуацію у війні та принаймні відкласти їхню поразку. Маємо зірвати цей російський сценарій. Готуємось до цього. Терористи повинні програти. Будь-яка спроба їхнього нового наступу повинна провалитися. Це буде фінальна поразка держави-терориста, і я дякую всім партнерам, які це розуміють, сказав Зеленський. Міністр закордонних справ переконаний, що цього року Україна отримає від союзників зброю, яку не вдалося отримати у 2022 році. Про це Дмитро Кулеба написав на своїй Facebook-сторінці. Уже перший тиждень 2023 року доводить це. Колісні танки та броньовані машини від Франції, бронетранспортери «Бредлі» та «Мартер» від США та Німеччини, додаткова німецька батарея «Патріот», боєприпаси і багато чого іншого. А ще дочекайтеся оголошення нового американського пакету, зазначив він. Дмитро Кулеба додав, що цього тижня Володимир Зеленський проводить реальний дипломатичний марафон, кожного дня переговори з 3-4 лідерами, і деякі рішення про надання Україні зброї ухвалюють просто під час розмов, а деякі – за їх підсумками. За словами Кулеби, Києву вдалося переконати партнерів у тому, що час табу щодо зброї минув. Ми вступаємо у вирішальну фазу. Мета може бути лише одна – перемога України. Лише так можна забезпечити тривкий, справедливий мир і безпеку в Європі. Звідси каскад хороших новин щодо зброї, а далі їх буде ще більше, написав він.
Американська система протиповітряної оборони «Патріот» буде розгорнута в Україні в максимально стислі терміни, запевняє український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Минулий рік ми завершили революційним рішенням про надання Україні американських систем «Патріот», про що домовилися лідери України та США Володимир Зеленський і Джозеф Байден. Очікуємо розгортання «Патріотів» у максимально стислі терміни. Підготовка до передачі цих систем вже розпочалася, зазначив він на онлайн-брифінгу в середу 4 січня. Для експлуатації кожної установки «Патріот» потрібні близько 90 військовослужбовців. Для України розроблений спеціальний план підготовки військових до роботи на системах «Патріот», яка, ймовірно, відбуватиметься вперше на території США. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Після кількох місяців опору проханням Києва поставити танки для боротьби з росіянами, Сполучені Штати та їхні союзники тепер готові надати Україні різні бойові броньовані машини, пише Washington Post. Reuters вказує, що новий пакет озброєнь США для України включатиме близько 50 бойових машин Bradley. В пакет увійдуть додаткові системи HIMARS. Пакет коштуватиме приблизно 2 мільярди 800 мільйонів доларів. Перед цим у середу Франція заявила, що надасть Україні легкі колісні танки. Німецький уряд ввечері в четвер 5 січня оприлюднив спільну заяву для преси після телефонної розмови між президентами США Джо Байденом і канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Вони заявили, що підтримують незалежність, територіальну цілісність та суверенітет України. Президенти також підтвердили непохитну солідарність з Україною та українським народом перед розв'язаною агресією з боку Російської Федерації. В ніч на п'ятницю, 6 січня, американське видання «Політико» повідомило про нову допомогу. Вашингтон вперше відправить зенітні ракети «Sea Sparrow» з радіолокаційним наведенням, а Берлін, крім броньованих машин піхоти, поставить нові «Гепарди». Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів першу у 2023 році телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі. В ході розмови він розповів, що наразі важкі бої ведуться на рубежі Сватове-Кремінна, а також у напрямку Лисичанська. Та найскладнішою залишається ситуація на ділянці Соледар-Бахмут-Майорськ. Там ворог фактично по трупах своїх намагається просуватися вперед, але підрозділи сил оборони ціною надзусиль стримують ворожий наступ, йдеться в повідомленні Залужного у Телеграм за підсумками розмови. Як зазначається у повідомленні, на Донецькому напрямку Збройні сили України вдалося утримати позиції навколо Авдіївки та продовжити контрнаступальні дії. Ми надійно тримаємо оборонні рубежі на Запорізькому напрямку і докладаємо зусиль для захисту від ворожих обстрілів Херсона, передусім мирних мешканців та об'єктів критичної інфраструктури міста. Ситуація на кордоні з Республікою Білорусь повністю контрольована, зазначає головнокомандувач Збройних сил України. З 31 грудня по ранок 3 січня війська Російської Федерації завдали 14 ударів крилатими ракетами і застосували 94 дрони-камікадзе типу «Шахет-136», повідомив Залужний Міллі, подякувавши за надані за його активного сприяння зенітні ракетні комплекси. Також сторони обговорили потреби сил оборони для продовження протистояння повномасштабній агресії Російської Федерації. Країни НАТО мають у кілька разів збільшити військову допомогу Україні з огляду на загрозу нового великого наступу. І насамперед йдеться про ракети далекого радіусу дії. Про це повідомив колишній командувач сухопутних військ Польщі, екс-заступник міністра оборони генерал Вальдемар Скшипчак в коментарі «Укрінформу». НАТО зараз має прийняти рішення про повну мобілізацію всіх країн-членів Альянсу, зокрема США, щоб збільшити у декілька разів військову допомогу для України. Українці повинні мати набагато більше зброї і боєприпасів, ніж мають зараз, наголосив він. Начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов заявив, що навесні Україна планує провести серйозний наступ на фронті. В інтерв'ю телеканалу ABC News він поділився, що бойові дії в березні будуть найспекотнішими. Тоді ми побачимо більше звільнень територій і нанесення остаточної поразки Російської Федерації. Це відбудеться по всій Україні від Криму до Донбасу, підкреслив глава ГУР.
За його словами, мета України – вийти на кордони 1991 року. Буданов упевнений, що Україна доб'ється цієї мети. Продовжуємо новини з України. Президент України Володимир Зеленський заявив, що влада Російської Федерації кине на фронт все і всіх, кого вдасться забрати, щоб відкласти свою поразку у війні проти України. Міністр оборони України Олексій Резніков вважає, що Росія хоче почати нову хвилю наступу у лютому. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що у 2023 році починається український наступальний етап війни у визволенні окупованих російськими військами земель. Данілов у соціальній мережі Facebook зазначив, що в червні західні партнери почали говорити про оборонно-контрнаступальну війну. Зокрема, Україна стала отримувати артилерійсько-ракетні системи підвищеної мобільності «Хаймерс», гаубиці М777, ракети «Гарпун», снаряди GMLRS. Ними можна стріляти на відстань до 80 кілометрів. Снаряди «Ексалібур», гаубиці «Панцергаубіце 2000», системи протиповітряної оборони Iris-T, гаубиці Caesar, самохідні гаубиці AHS Crab. Водночас, як зазначає Данілов, 2023 рік характеризуватиметься наступальною війною. Україна повинна отримати бойові машини піхоти Bradley, Martyr, бронетранспортери Bastion, бронемашини AMX-10RC, батареї комплексів ППО Patriot і багато іншого, заявив Данілов. Також секретар РНБО сказав, що наступний, четвертий етап війни стосуватиметься справедливості і відплати. Він додав, що в майбутньому буде здійснюватися розвиток ракетної та дронової програм України. Успенський собор і трапезну церкву Києво-Печерської лаври повернули у власність держави, а предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній проведе в Успенському соборі різдвяне богослужіння. У суботу, 7 січня, предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній завершить в Успенському соборі Києво-Печерської лаври богослужіння з нагоди Різдва Христового. Відповідне оголошення з'явилося ввечері 4 січня на офіційному сайті Православної церкви України. Повідомляємо вірних та громадськість, що святкову божественну літургію з нагоди Різдва Христового предстоятель Православної церкви України та священно-архімандрит Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Київський і всієї України Епіфаній завершить 7 січня в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, йдеться у повідомленні. Зазначається, що відповідний дозвіл вже отримано. Епіфаній звершить богослужіння в Києво-Печерській лаврі вперше. 6 січня Папа Римський Франциск привітав із Різдвом вірян православних церков і католиків східних обрядів та закликав до конкретних кроків щодо досягнення миру в Україні. Пряма мова Франциска. Особливим чином скеровую це вітання до братів і сестер багатостраждального українського народу. Нехай же народження Спасителя вселить розраду, вселить надію, надихне конкретні кроки, які зможуть нарешті привести до припинення боїв і до миру. Молімося багато за Україну і за мир. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Голос Америки, Радіо Свобода, Уніан, Українська правда, Німецька хвиля, Еспресо ТІВІ, Укрінформ, 24 канал. Нова колядка 2022 року. Музика та слова Олега Корнелюка. У виконанні викладачів комунального закладу Київської обласної ради Богуславський гуманітарний фаховий коледж імені Нечуя Левицького. Послухаймо. Oh!
Шановні члени Української каси, шановна українська громада, ось і підійшли ми з вами до останніх днів 2022 року. Цей рік не завжди війшов в історію. Хтось його запам'ятає, бо в цьому році пройшли зимові Олімпійські ігри та чемпіонат світу з футболу. Для когось це буде рік, коли американська компанія SpaceX запустила у космос український супутник Січ-2-30. Але ми впевнені, що для всіх українців цей рік не завжди буде роком віроломного військового вторгнення Росії в Україну. Минулий рік видався важким. Хтось втратив рідних та друзів, хтось втратив свій дім, хтось був вимушений шукати захисту в інших країнах. Ми відчуваємо біль кожного українця і прикладаємо всіх зусиль, щоб надати допомогу. Хай наступний 2022 рік принесе мирне небо без ракет, світло і тепло, в кожну оселю витре сльози з очей українських дітей, поверне батькам синів і дочок з фронту, дасть Україні тихі, зоряні, місячні ночі без звуків, сирен та вибухів, принесе швидку перемогу в Україні та повернення всіх наших земель. Новий рік – нова сторінка життя. Тож, нехай на ній не буде порожнього місяця, нехай вона заповниться безліччю фарб, яскравих подій та пригод. Нехай у новому році вас проводжує успіх та достаток, насолоджується кожною метою вашого життя. Будьте з коханими, оточуйте себе та своїх близьким теплом і турботою, зігравайте їх своєю любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас. Пам'ятайте, що ми працюємо з вами і для вас. Веселих свят, Різдва Христового та щасливого Нового року в Української народній касі Дежарден. Стоматологічна клініка Drummond Dental Group – це команда лікарів-професіоналів, які люблять свою справу і намагаються перевершити всі очікування в своїх пацієнтів. Доктор Тарас Конанець отримує справжнє задоволення від того, що його пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до його офісу. Доктор Конанець разом з його командою працюють з душею, дбають про ваш комфорт і цінують ваш час. Кабінет доктора Конанця міститься на розі Шербрук і Гай. Телефон 514-842-7311. Стоматологічна клініка Drummond Dental Group – це передусім клініка для всієї родини, для тих, хто обирає діагностичні і лікувальні процедури, основані на використанні високих технологій і сучасних наукових розробок. Гасло доктора Тараса Конанця – здоров'я і краса понад усе. Друзі пізнаються в біді. Так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним. Вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Христос рождається. Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви у Монреалі. Дорогі наші радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час» в ефірі релігійна рубрика Української католицької церкви у Монреалі. З вами біля мікрофону у студії постійний ведучий отець Ігор Щіпко, парох церкви Успення Божої Матері на Розимонті. Велике диво сталося нині, в яслах на сіні маленька дитина, а біля нього щаслива я мати пісню співає малому дитяті. Христос рождається! Шановні наші радіослухачі, у ці радісні і святкові дні Різдва Христового хочу привітати усіх вас із новою радістю, новонародженням Божого дитятка. І хоча світ сьогодні покритий темрявою пандемії коронавірусу, ми, християни, як ніколи, тішимося цьогорічним Різдвом Христовим. Ми цього року, як ніколи, звертаємо свою увагу не на ялинки, не на подарунки, не на святкові декорації чи смачні обіди, а на вифлеємські ясла, у котрих возліг
новонароджений Спаситель світу. Світ цьогоріч, як ніколи, розуміє потребу у Божій допомозі, захисті та благословенні. Тож нехай усіх нас благословить новонароджений Христос Спаситель. Нехай Він це зробить устами глави нашої церкви, блаженнішого патріарха Святослава, чиє різдвяне привітання сьогодні прозвучить для вас у нашій релігійній рубриці. Христос рождається. Дорогі в Христі, брати і сестри, настав світлий день, світлого праздника Різдва Христового, народження мізами по плоті другої особи Пресвятої Троїці, Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. День Різдва Христового – цей момент, коли вічність зустрічається з миттю. Вічний Бог, якого немає минулого, майбутнього, є тільки одне вічне сьогодні, одне вічне тепер, входить в миттєвість людського життя у тому світі. Ця мить сотвореного сотворіння, істоти, яка обмежена простором і часом, в момент Різдва Христового наповнюється цим небесним, божественним тепер. Сьогодні Христос народжується між нами, наповнюючи нашу мить своїм небесним світлом, своєю небесною силою, небесним змістом. Сьогодні хочу сердечно привітати усіх вас з тим великим святом присутності вічності у тій нашій сьогоднішній миті. Особливо хочу сьогодні звернутися з тим різдвяним привітом до тих, хто переживає усю трагічність нашої сьогоднішньої миті. До всіх тих, які дивляться в обличчя смерті. До всіх тих, які загубили сенс свого життя. До всіх тих, у кого з болю і розпуки опускаються руки. Христос народжується для того, щоб наповнити нашу мить своїм божественним, вічним змістом. Вітаю з тим святом наших воїнів на передовій, наших волонтерів, які рятують людське життя, державних мужів і скромних працівників, батьків і матерів, всіх тих, хто є далеко від рідної домівки, і всіх тих, які зігрівають своїх братів і сестер теплотою свого сімейного затишку. Нехай наш новонароджений Спаситель перенесе у нашу теперішню мить життя України свою благодать, своє світло, свій мир, свою надію. Бо тепер, у своїй вічності, Він народжується в цій миті життя України, церкви і нашого народу в Україні і на поселеннях. Христос народився. Славімо Його! Пречистая сина породила, ой, так рано. Дорогі наші радіослухачі, нагадаю, що ви слухали різдвяне привітання блаженнішого патріарха Святослава. А ми на цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику. З вами у студії біля мікрофону був її постійний ведучий отець Ігор Ощіпко, парох церкви Успення Божої Матері. Бажаю вам веселих свят, здорових насамперед та безпечних і щасливого нового року. І пам'ятаємо, якщо Бог буде у нас на першому місці, то все решта в нашому житті стане на своє місце. Так воплотилася воля Господня, бо наш Спаситель родився сьогодні. Ми на колінах Його привітаємо, Богу живому хвалу воздаємо.
до побачення і до наступних зустрічей на хвилях Монреальського радіо «Український час». Христос рождається! І ми разом Ісусу дитині поклін вітай наймо. Поклін всі вітаймо, Його прославляймо щирим серцем чистим. Поклін всі вітаймо, Його прославляймо щирим серцем чистим. Пречистая Пона родила, ой, так рано. Рано, радуйся, земленько, Христос родився. Запрошуємо всіх радіослухачів на спеціальний різдвяний випуск радіопрограми «Український час». Гостем програми є Галина Легеньковська, мама маленької Марії, 7-річної дівчинки, яка загинула в результаті збиття автівкою в Монреалі під час того, як вона йшла до школи з братиком і сестрою. Пані Галина поділиться своїми думками про те, що є світло серед темряви і що є надія серед смутку і втрати. Різдво – це є початок. Це є народження, то воно для мене дуже символічне, це свято, особливо в контексті недавньої трагедії. Я знаю, що моя дитина – ангел. Якщо ви пропустили різдвяний випуск «Українського часу», що вийшов в ефір на Святвечір, відвідайте нашу веб-сторінку за адресою ukrainiantime.com. Там є посилання на наш YouTube-канал, і можна послухати всі наші програми. Наша програма добігає кінця, її для вас підготували і провели отець Ігор Кутеш, отець Ігор Ощіпко, Галина Ваверчак, Симон Куклевський, Наталя Федосєєва, Ліна Гориє та Ольга Онищенко. Особлива подяка родині Тимертей та фірмі «Альфред Делер Меморія». Український рок-гурт «Заповідь» з Торонто вітає всіх колядою «Нічка та радісна». Завершуємо нашу програму останнім музичним доробком гурту «Христос рождається». На все вам добре, шановні радіослухачі. Бажаємо вам удачі у ваших шляхетних справах. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Нічка та радісна, зорями світила. Слава Богу, слава на висоті!
побігли, Христа вітаймо. Yeah.